Муза, люди, не судіть, благаю мене поза очі, що писав цей вірш, що маю якось серед ночі. Але чув я, щоб писати вірші та поеми, треба поруч музу мати, і зникнуть ці проблеми. Не дійшов я ще до шлюбу, хоч жінки не проти, та й покликав музу Любу, що живе навпроти. Поки був натхненним я, як усі письменники, муза Люба, от змія з'їла всі вареники. Сала шмат зо 2 кіло після музи Люби, наче зовсім не було, щоб звело їй зуби. Якщо з музою вдома гарно, панове письменники, то шукати вранці марно сало та вареники.